А от у Світлодарській лікарні приходять до тями троє із семи поранених під час потужного обстрілу Новолуганського. Там літнє подружжя, схоже, зимуватиме, адже, отримавши тяжкі травми, вони позбулися всього. Їхня домівка вщент зруйнована, вони не мають навіть на руках паспортів. Андрій Почів, ви з ними познайомився. Рушилося ж все, і мені пробило голову. Обличчя 80-річної пані Валентини – суцільний синець. Голова пробита одразу у двох місцях. Я врагу не желаю і нікому такого страшного. Пані Валентина з чоловіком-інвалідом, що прикутий до ліжка, саме збиралися вечеряти. Як раптом почули потужний гуркіт. За мить їх привалило стіною будинку. Стіни повалилися, зразу на половину дома снесло. Валиться все на мене, кров тече з того. Є сліза до мене, мене витягувати. Йому ногу перебили. Обидвох пенсіонерів з-під завалів витягли родичі та на автівці доправили до шпиталю. Медики Світлодарської лікарні вже були готові приймати поранених. Адже самі добре чули вибухи у сусідньому Новолуганському. Коли ми услышали мощні взриви, врачи всі були вже в лікарні, ми услышали вже сразу же, моментально вже поняли, що будуть які пострадавші. Ми були тут, готові оказувати будь-яку допомогу. Пані Любов привезли серед перших. В її правиці засів уламок набою. Обстріли жінку заскочили на вулиці. Я глянула на цю дірку, кличуть про така дірка. Ну, як туди, а сюди попала осколок, мене аж удивительно. Того вечора до Світлодарської лікарні доправили вісьмох людей. Серед них була 8-річна дівчинка. Щоправда, малеча потребувала радше не медичної, а психологічної допомоги. Тож наступного дня її забрали батьки. Трьох найтяжчих постраждалих одразу прооперували та відвезли до реанімації Бахмутської лікарні. Ще одну жінку, якій уламок набою влетів у око, доправили до Харкова. Її прооперували. Ну, вроді як на сьогоднішній день ми отримуємо інформацію, її житті здоров'я нічого не вражає, і вроді як функція глаза теж не нарушена. Свого чоловіка, що лежить у сусідній палаті з перебитою ногою, пані Валентина відвідує по кілька разів на день. Подолати кілька метрів лікарняним коридором вартує пораненій жінці чималих зусиль. Дідусько, я знову. 81-річний пан Сергій, згадуючи обстріл, спочатку жартує. Я не думав, що стіни є, та розстіни є. Нам все видно. Та коли з дружиною згадують, як за мить втратили і будинок, і все нажите добро, ледь не плачуть. У подружжя наразі немає навіть документів. Все лишилося під завалами. Нема поки документів. Ані навіть не знає такої сили розрушення. На руїнах будинку, де мешкало літнє подружжя, порпається їхній сват, пан Володимир. І тепер і бомжами залишилися. Саме він витягав і віз до лікарні поранених родичів. Чоловік каже, вже визначив, куди прилетів ворожий набій. Попав у ванну, рознес одразу одну кімнату, вторую, третю. Нині серед будівельного сміття намагається відшукати паспорти родичів. І от я другий день в розвалинах розбираю. Моя ціль – знайти паспорта. Доки пенсіонери не знайдуть собі житла, їх прихистять тут, у лікарні. І на зиму, да, ми готові це зробити. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.